Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції. Бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Добрий день, до вашої уваги новини. Для вас працюють команди журналістів «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». Ситуація у Соледарі залишається напруженою, але контрольованою. Про це заявляють як у Міністерстві оборони України, так і військові, які нині боронять місто. Обстріли тут не припиняються ні на мить. Від приватних найманців Вагнера потерпає місцеве населення, яке досі залишається в місті. Це здебільшого літні люди. Чимало є поранених і серед українських захисників. Втім, незважаючи на складну ситуацію, інформація, яку поширюють росіяни, мовляв, вони взяли Соледар, є нічим іншим, як цинічною маніпуляцією. У місті тривають ближні бої. Постійно чути постріли. Є осколкові поранення гранатами. Останні кілька днів кількість поранених суттєво збільшилась. Росіяни не припиняють тероризувати цивільне населення у тимчасово окупованих районах Херсонщини. Окупанти намагаються схилити людей до співпраці, виявляють про українсько налаштованих активістів. Фільтраційні заходи, за даними нашого Генштабу, тривають і в населених пунктах Мелітопольського району Запоріжжя. Місцевих перевіряють телефони, шукають докази співпраці з українськими спецслужбами. На Донеччині окупанти перевдягаються у форму працівників підприємств «Роснефть» та «Електросталь». Ймовірно, щоб приховати свою належність до окупаційних військ. Загалом, впродовж доби ворог здійснив по території України понад півсотні обстрілів з реактивних систем залпового вогню та завдав 18 авіаударів. Костянтинівка, Краматорськ та Запоріжжя потрапили ще під ракетний вогонь. Загалом, противник випустив по цих містах 5 ракет. Ворожих атак зазнали населені пункти на Харківщині, Донеччині, Запоріжжі та Херсонщині. Натомість Збройні сили України вразили 3 ворожі пункти управління, 12 районів зосередження живої сили та техніки противника, знищили російський зенітний ракетний комплекс С-300, 3 склади боєприпасів, а також 3 інших важливих об'єкти окупантів. Запоріжжя знову зазнало підступної терористичної атаки. Пізно вночі росіяни вгатили ракетою по приватному сектору. С-300 рвонула просто біля житлових будинків, понівечивши дахи та вікна. Дивом минулося без жертв. Вже від ранку доброчинці та комунальники взялися лагодити побиті обійстя. Приватний сектор на околиці міста. Комунальники лагодять потрощені вибухом дахи, а волонтери закидають 5-метрову вирву будівельним сміттям. Це дуже великий розмір. Людям допомагаємо все, що можемо. Багато роботи. Роботи дуже багато. Російська ракета вибухнула посеред городу близько 3-ї ночі. 75-річна пані Тамара, біля будинку якої її прилетіло, дивується, дім устояв, лише побило дах та вікна. Страшно, війна. Вона у мене, там третє. Криша. От, і криша там. Натомість в її сусідки пані Наталі вибухова хвиля від ракети С-300 знесла кухню прибудову. Пройшов страшний взрив. Сразу стріжет по крыше, а потім взрив. Я дуже сильно испугалась. Та принаймні тішиться жінка, нікого не вбило, будинки встояли, та ще й каже, дещо з її потрощеної кухні уціліло. Холодильники у нас уцілили, от, слава Богу. Там, може, ще якісь шкафчики поки розгрібуть. До кварталу, де пошкоджень зазнали 40 будинків, соцпрацівники відрядили 2 буси. Один – пункт обігріву, другий – із гуманітаркою. Посадовці обіцяють людям допомогти з відбудовою. Люди, у яких пошкоджено житло і які непридатні для проживання, вони будуть звертатися для встановлення статусу внутрішньопереміщеної особи. Ну, якщо ми так подивилися, ці дома, вони придатні для проживання. Міська влада буде розглядати питання щодо надання матеріальної допомоги. Цю вулицю терористи обстрілюють не уперше. 31 грудня їхня ракета потрощила неподалік кілька будинків та скалічила 4 людей. Ми б ніколи не зробили те, що зробили вони. Саме страшне, що вони вбивають мирне населення. Я думаю, що якщо б один раз вони відчули те, що відчуваємо ми, може би, вони б цього не зробили. Андрій Поч, 4 Дежанков, «Факти ICTV», єдині новини.
Верховна Рада достроково припинила повноваження 5 проросійських депутатів. 4 з них напередодні президент позбавив громадянства. Йдеться про депутатів з ОПЗЖ – Віктора Медведчука, Тараса Козака, Андрія Деркача та Ріната Кузьміна. Їх підозрюють у колабораціонізмі та державній зраді. Крім того, добровільно відмовився від мандата Андрій Аксьонов. Йому закидають проведення сепаратистського референдуму у 2014-му на Донеччині, наявність російського паспорта та поїздки до Криму. Мобілізовані росіяни благають своїх дружин та матерів врятувати їх від війни в Україні. Окупанти з Новосибірської області скаржаться, що перебувають на фронті у повній ізоляції. Єдиний спосіб, з кимось зв'язатися, це записати відео і передати його до Луганська. Мовляв, вважають свою присутність в Україні безглуздою, бо від них немає ніякої користі. І стверджують, що російські солдати сидять в окопах місяцями і чекають на приліт. Лише за перший день їх перебування на фронті загинуло 4 людини. Нас отправляют на переднюю линию, прямо на переднюю. Выезжают оттуда двумя методами. Либо груз 200, либо 300. Мы здесь ничего сделать не можем. Вот просим вас как-то, я не знаю, куда хотите, пишите. Росія залучатиме в'язнів на виробництво зброї для війни проти України. Про це йдеться у зведенні Міністерства оборони Великобританії. За його даними, у листопаді найбільший у Росії виробник танків «Уралвагонозавод» повідомив, що прийме на роботу 250 ув'язнених. Тюремне населення є унікальним ресурсом, який російські лідери можуть використовувати для підтримки війни в Україні. У той час, як добровольці залишаються в дефіциті, стверджують британські розвідники. Праця ув'язнених, ймовірно, буде особливо затребувана виробниками низькотехнологічної зброї. Різдвяна шопка з пряників, сплетена гачком та зі стародавніми фігурами, які майже 100 років. У Львові традиційно до різдвяних свят у храмах і не тільки встановлюють вертепи, які зображують сцени народження Ісуса. Які головні фігури у шопках та чому сьогодні у воєнний час є нагода переосмислити Різдво? Далі у сюжеті. Кілька десятків дерев'яних фігур насіння, які зображують сцену народження Ісуса Христа. Різдвяна шопка у латинській катедрі, головному римо-католицькому храмі Львова, незмінна вже понад 80 років. Наша шопка є традиційна з року в рік. Є найстарші парафіяни, дуже пильнують цієї традиції. Є деякі фігури, ми бачимо, що це все дерев'яні фігури в більшості, вони мають понад 80 років, тобто це ще довоєнні фігури до Другої світової війни. Шопку в храмі викладають перед Різдвом. Біля неї десятки дітей та дорослих. Тут моляться, зокрема, і переселенці, які вперше пізнали місцеві традиції. Святкуємо інакший спосіб, оскільки багато людей втратили життя. Багато хлопців наших, які забули, що таке дім, правда, але ми можемо зібратись і молитися разом, підтримуючи їх, так можемо їм допомагати через те, що ми будемо пам'ятати за них про особливо в ці свята. Спаситель. У Бабичнього є Богородиця завжди і Святий Йосиф. Це три основні персони. Традиційну різдвяну шопку у гарнізонному храмі Петра і Павла у Львові цьогоріч доповнюють плетені баранці. Сіно для вертепу вже не вперше передав військовий, який нині обороняє Україну у складі 24-ї бригади. Отці переконані, у час війни переосмислюємо для себе Різдво. Ісус є спасителем, який прийшов у свій час в такі подібні обставини, бо це теж була окупована територія. Ісус народився, немовби біженець, бо ніхто його не хотів прийняти до оселі. Вони шукали, де би то примкнути, і опинилися в стайні. Військовий храм Стрітеня увесь прикрашений пряниками. Починалось все з ялинки, а дійшло навіть до медового вертепу. Багато пастушків, багато овечок. Царі традиційно Йосиф, Марія, Ісус, ангели, ну і такі представники люду Божого, як в нас співають в колядках подоляки, лемки. Пряники ручної роботи парафіянки храму. На приготування усіх прикрас треба до 3 місяців. Згодом, після закінчення свят, пряниками ласуватимуть прихожани. У церкві є ще одна шопка, яку зробили давніше. Тут усі персонажі плетені. Таке сяйво, тобто кожна шопка зробила з зірочкою. 8-й рік поспіль головна шопка міста стоїть перед ратушею. Тут 2-метрові дерев'яні фігури ручної роботи. Найбільше шопка приваблює туристів. Така цікава дуже. Перша, дуже багато я бачу натурального такого матеріалу і старовинна. Ми всі боремося і за це, щоб ніякі і ніхто
Нам не завадили святкувати взагалі будь-які такі наші свята важливі для нас. Цьогоріч у міськраді думали, чи варто ставити шопку. Проте після обговорень вирішили все ж встановити її. Адже, нині кажуть, вертеп символізує надію українців на перемогу. Оксана Ротко, Тарас Оленець, Факти, ICTV, Єдині новини. Це всі новини на цю мить.